25 дітей разом із вихователями приїхали на Закарпаття з Удайцівського навчально-реабілітаційного центру, що на Чернігівщині. Прибули в кінці червня, аби трішки змінити обстановку, відпочити та познайомитися із Західною Україною. Прийняли їх у Горінчевській територіальній громаді. Ми так, може, неждано до їх приїхали, але ж нам тут дуже подобається, ми ніколи тут не були, природа шикарна, заклад гарний. Нас прийняли так, як рідних, ми не відчуваємо тут ніякого, ну так скажемо, некомфортного відношення до себе, все дуже прекрасно, гарно, за що ми вдячні. Крім того, у корпусах Нижньобистрівської гімназії проживає ще одна група з Чернігівщини та вимушені переселенці з різних регіонів України. Станом на сьогодні у нас 62 внутрішньопереміщених осіб. Крім того, у нас зараз приїхали дітки з Чернігівщини, з комунальних закладів, Чернігівщини навчально-реабілітаційних центрів, всього 44 діток і 9 дорослих вихователів, які їх супроводжують. Ну, їх сюди переміщено тимчасово в зв'язку з тим, щоб вони безпечно перебували зараз у час воєнний час. Цього разу до закладу завітали нацгвардійці. Про дітей із Чернігівщини, які тимчасово перебувають тут, дізналися із соцмереж. Лейтенант Владислав Пушков у минулому волонтер, громадський діяч. Тож досвід допоміг оперативно спрацювати й тепер. Ми, як українці, маємо не тільки захищати нашу батьківщину, як Національна гвардія України, а ще підтримувати наших дітей. Тому ми вирішили створити таку ініціативу, привезти сюди за потребами саме цього закладу, ці всі речі, кружки, тарілки, засоби особистої гігієни, дуже багато різних речей, їжа, постільна білизна. Все, що потрібно, щоб ці всі розходники, вони втрачаються, вони розбиваються, ми це все розуміємо. А дітки, вони потребують все ж таки уваги. І ми, як воїни світла, ми маємо цю увагу їм надати. Із початку війни в Нижньобистрівському закладі перебувало понад 200 осіб. Тож постільна білизна, посуд, їжа та допомога, яка потрібна завжди. Про неї інформують у соцмережах. Ми оприлюднюємо інформацію, що у нас є там енна кількість внутрішньопереміщених осіб, так, десь даємо якісь прес-реалізи. І час від часу до нас або самостійно звертаються благодійники, різні меценати, або буває, що ми адресно звертаємося, знаємо, що люди допомагають внутрішньопереміщеним особам і відповідно надсилаємо листи з потребами, що ми потребуємо, в першу чергу для забезпечення продуктами харчування, там засобами гігієни чи засобами такого особистого індивідуального гігієнічного захисту. Якщо допомога харчами, засобами гігієни час від часу надходить від благодійників, то з культурною програмою дещо важче, зізнається вихователька. Тому шукають спонсорів, які б допомогли організувати для дітей кілька екскурсій Закарпаття. Дуже хочеться на Синевір поїхати, це ж ваше таке, хто не був на Синевір, той був у Римі, але не бачив Рима. Тому нам дуже б хотілося поїхати на Синевір, десь якісь джерела оці побачити з дітками, або вони б там якби покупалися в цих джерелах. Ну так, трошки різнообразить, трошки культурну програму. У кінці місяця приїде інша група вихователів, а діти залишатимуться на Закарпатті до 1 вересня.